даний комплекс надійно знищує повітряні цілі, які наближаються до нашої зони відповідальності. Оператори складаються з офіцерів, обслуги локаторів і обслуги пускових установок. Після їх розгортання відразу уходять в укриття і спостерігають світло. Залишається тільки обслуга, яка веде бойову роботу. Що ми бачимо на нашому радарі, ми можемо ділитися цією інформацією на сусідні, скажімо так, комплекси зенітно-ракетні. І вони вже, по нашим даним, можуть обстрілювати ці чи інші цілі. Відчуття від перших пусків, від першої роботи досить вражаюче. День першого застосування комплексу були у всіх дуже великі враження. Насамперед викликані тим, що всі цілі були збиті. Аерісте проявив себе дуже відмінно. І хоча ви й самі прекрасно бачите показники, що не одна ворожа повітряна ціль не доходить до свого призначення.